Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. А зараз коротко про головне у випуску. Сьогодні виповнилось 50 років, як запустили перші тролейбуси у мікрорайон Ліски. У Миколаєві відбувся літературний фестиваль «Book Kids Fest». Сьогодні, 1 жовтня, близько 16.00 на 105-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу повороту на місто Очаків сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися автомобілі Volkswagen LT та ВАЗ-2105. Пасажирка ВАЗу загинула на місці події. Водія та двох пасажирів, дітей 8 та 10 років, достали до лікарень. Про це повідомила речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Наразі на місці події продовжує працювати патрульна поліція, слідчі та криміналісти. Головний лікар дитячої обласної лікарні Олександр Пліткін інформацію про те, що діти перебувають у лікарні, підтверджує, але їх стан поки не коментує. Водій мікроавтобусу не травмований. Сьогодні близько 6.45 на 290-му кілометрі автодороги Київ-Одеса біля села Мазурове у Кривоозерському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. За участі рейсового автобусу міжнародного сполучення «Плоцьк-Херсон» та вантажівки «КамАЗ» загинув чоловік. У салоні автобуса знаходилось п'ятеро людей – двоє водіїв, стюардеса та двоє пасажирів. Водій вантажівки, а також водій автобусу та пасажири травм не отримали. 45-річного змінного водія доставили до Кривоозерської центральної районної лікарні, де від отриманих травм чоловік помер. Ну, знеболюючи зробили на трасі, а сюди привезли, він уже практично вже був мертвий. У вагональному стані важкий. За рахунок політравми, зліва над ключицею рвана рана, із пошкодженням верхушки легкого і масивною кровотечею. Наразі проводиться розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобами особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає позбавлення волі сроком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років або без такого. Представниця фірми-перевізника «Еколайнс» Владислава, прізвище дівчина не називає, інформацію про дорожньо-транспортну пригоду підтвердила. Докладніше про подальші дії говоритимуть після інформаційного запиту. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Центральному районному суді Миколаєва відбулось чергове судове засідання за обвинуваченням 23-річного мешканця Херсонської області, якого підозрюють у вчиненні правопорушень, передбачених частиною 1 статті 115 та частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство та крадіжка». Під час засідання прокурор заявив клопотання щодо продовження строків тримання обвинуваченого під вартою, зазначивши, що ризики, враховані при обранні запобіжного заходу, не зменшились та не зникли. Захисник та підозрюваний заперечували проти задоволення клопотання. Колегія суддів у складі Оксани Мамаєвої, Володимира Олейнікова та Сергія Медюка ухвалила продовжити строки тримання під вартою обвинуваченого до 24 листопада 2019 року, після чого у відповідності до встановленого порядку суд продовжив дослідження письмових доказів, наданих стороною обвинувачення. Наступне засідання відбудеться 19 листопада 2019 року об 11.30. Нагадаємо, відповідно до матеріалів справи, 25 липня 2018 року чоловік, який на той момент був військовослужбовцем за контрактом, знаходився у квартирі своєї знайомої. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, він наніс останні кілька ножових поранень, внаслідок чого жінка померла. Після цього, за версією слідства, він викрав мобільний телефон та ноутбук загиблої.
Рятувальники загасили пожежу, що сталася на полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі Миколаївської області. Протягом року це вже шостий випадок займання на території комунального підприємства «Санітарна обробка міста». Про це повідомила речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Іляна Пацюк. 30 вересня о 19:44 на території сміттєзвалища комунального підприємства «СОМ» виникла пожежа сміття. За викликом направлено відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини, також працював трактор із бочкою від комунального підприємства «СОМ» та грейдер. Загалом залучались 3 одиниці техніки та 9 чоловік від державної пожежно-рятувальної частини та комунального підприємства. На площі 800 квадратних метрів пожежу ліквідовано. У банкнотно-монетному дворі Національного банку України показали, як виготовляють нову тисячогривневу купюру. Вона з'явиться в обігу 25 жовтня. Як виготовляють банкноту та хто на ній зображений, розкаже наша колега з UA1 Влада Прізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані, тобто вона передає сітки фарби на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском в прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернацького. Цифрове позначення номіналу – тисяча, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором. Відчувається на дотик, так звана тактильність, знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал тисячу. Захисні стрічки, введена в товщу паперу, вікон, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже буде випрокована купюра. Її виріжуть, і вона піде в брак. Випраковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти. В одній готовій упаковці тисячних банкнот – мільйон гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг тисячу гривень введуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. Сьогодні, 1 жовтня, виповнилось 50 років, як запустили перші тролейбуси у мікрорайон Ліски. Другий, п'ятий, сьомий, дев'ятий. Тепер всі 4 маршрути тролейбусу, які заїжджають до цього мікрорайону, повертають на цьому перехресті праворуч. Це місце водії електротрансу звуть «Стрілка». Перший маршрут був іншим. На «Іскрі» зараз є «Стрілка». Тоді «Стрілки» не було. Тролейбуси одразу на «Іскрі» повертали ліворуч. Відповідно, повертались назад вулицею Курортною і сусідніми вулицями на звичний маршрут. Потім ми охопили мікрорайон «Намив». На цих світлинах можна побачити перший маршрут до Лісків. Тролейбус стартував від Херсонського кільця, рухався проспектом, тоді Леніна, після чого, обігнувши Ліски, повертався назад. У 1969-му тролейбусного депо ще не було. На початку дня вони виїжджали звідси, з трамвайного депо. Відпрацювавши, сюди поверталися. На той час машини, звісно, по цих маршрутах їздили специфічні. Це в більшості були тролейбуси «Київ», тобто вироблені в Києві. Там був цілий тролейбусний завод. Потім почали надходити з міста Енгельса тролейбуси ЗІО-5, ЗІО-5Д. Це модифікація, вони вже були більш зручними, як для пасажирів, так і для водія. Відмінність в тому, що було лише двоє дверей пасажирських, але за рахунок цього в них було багато місць. На сьогодні по всіх маршрутах міста їх 6 курсує в середньому 50 тролейбусів. У Миколаєві перші машини почали ходити в 1967 році. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.
з українськими піснями та гуморесками українських письменників. У Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Лягіна відбувся літературний фестиваль «Book Kids Fest». На заході побували кореспонденти Суспільного. 10-річний Олександр Німенко навчається в 4 класі. Про захід дізнався від вчительки. Хлопець полюбляє гуморески. Сьогодні декламує Павла Глазового. Батько, син питає, що таке хамелеон? Відчепися, я не знаю, каже Филимон. Ми сьогодні прийшли у бібліотеку для того, щоб поділити своєю радістю те, що учора був день бібліотеки. Серед запрошених – миколаївська письменниця Людмила Чижова. Авторка закликала дітей не сидіти в інтернеті, а більше читати. Книга – це саме основне. Ніякий інтернет, ніякі другі форми не замінять вам книгу. Це той матеріал, це ті знання, які йдуть з самого початку з школи, і скільки людина вивчилася все життя. Унікальність фестивалю в тому, що усіма можливими способами створюється мода на читання, особливо серед дітей. Актуальним є популяризація творів миколаївських письменників, що пишуть для дітей, говорить директорка бібліотеки Тетяна Жайворонок. Це дуже важлива тема. Нам хотілося, щоб в Миколаївщині все більше і більше видавалися книги саме для дітей, підлітків, можливо, більш старших дітей. На проведі цього фестивалю ми виграли грант в Українському культурному фонді, який нас підтримав фінансово. 2 та 3 жовтня на базі 5 районів – Новоодеського, Вознесенського, Вітовського, Березанського та Веселинівського – відбудуться виїзні зустрічі з миколаївськими письменниками. А сам фестиваль триватиме 6 днів. Ніна Булах, Сергій Коропятнік. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» продовжує підготовку до сезону 2019-2020. На паркеті спорткомплексу «Надія» підопічні Віталія Чернія зійшлися з представником вищої ліги «Кривим Рогом». Початок матчу складався на користь гостей. Першу чверть вони виграли з різницею у 13 очок, а на велику перерву команди пішли за рахунку 26-41 на користь криворізців. У другій половині гості свій гандикап втратили. Підсумок матчу – 79-70 на користь корабелів. А Давел Роббі, Віталій Зотов, Сергій Примак та Максим Луценко набрали більше 10 очок кожен. Сьогодні команди зустрінуться між собою ще раз. Початок гри – 19:30. А вже 4 жовтня команда Віталія Чернія зіграє перший матч у Суперлізі. Як і минулого року, корабели розпочнуть сезон виїзним матчем проти Запоріжжя. На цьому у мене все. Бажаю гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.